Симулякри культури як форма радянської колонізації України. Це тема така досить болюча, тому що можемо ми говорити про те, що два поняття, які я буду зараз властиво, може, трохи докладніше розглядати, це симулякр і культура, і як вони між собою співдіють. І тут для усвідомлення цього, напевно, треба почати з самого поняття культури. Ось тут, очевидно, таке графічне зображення симулякру і культури. І хотілося би повернутися до дуже важливої дефініції, яку роль відіграє культура в етнічній спільноті авторства Ентоні Сміта, професора Лондонського університету, даної ним у праці «Національна ідентичність». Можна назвати шість головних атрибутів етнічної спільноти. Групова власна назва, міф про спільних предків, спільна історична пам'ять, один або більше диференційованих елементів спільної культури, зв'язок із рідним краєм, чуття солідарності у значної частини населення. Хоча лише в одному з пунктів класифікації Сміта безпосередньо фігурує термін культура, один або більше диференційованих елементів спільної культури. Насправді ж, практично всі названі елементи національної ідентичності формуються в полі культурної свідомості. Навіть перший пункт, групова власна назва, отримує у кожного народу легенди і образно-символічні тлумачення, часто виражені у літературній формі. Всі інші наведені вченим позиції очевидно пов'язані з культурними і мистецькими артефактами. Причому вони усвідомлюються і реалізуються в кількох екзистенційних і емоційно-інтелектуальних вимірах, надто важливих для повноцінного функціонування нації. Для того, щоб культурно-мистецький потенціал повноцінно функціонував у внутрішній і зовнішній інфраструктурі держави як національно об'єднуючий і репрезентативний чинник, слід подбати про його збереження і подальше наповнення не просто як скарбниці, котра зберігає все найвартісніше, що створив народ. І навіть не тільки не найдосконалішу форму історичної пам'яті, також необхідно кожному народу, але слід усвідомити культуру як регулюючу основу самої екзистенції кожного національного суспільства, незалежно від економічних, політичних і інших обставин. І про це дуже точно пише Свідзінський. Можливо, я не буду зачитувати його цитату, тому що вона, зрештою, тут представлена, і, власне, тут розкривається місія культури як синергетичного механізму об'єднання нації. Питання: а що в нашій музичній культурі є сутнісним явищем, вартим пізнання, збереження і розвитку? А що є симулякром? В тому пейоративному, негативному сенсі удавання, імітації, підробки, які надають йому сучасні дослідники. Це порожня шкарлупа, порожниста оболонка, обманна форма, сублімація змісту у формі є симулякр. Або відносно до культури. Будучи по суті порожньою формою, знаком без змісту, симулякр проте вбудовується у структуру культури і починає здійснювати визначальний вплив на багато соціокультурних процесів. І от, власне, величезна проблема сучасної української культури полягає в тому, що у нас ще ясно не розрізняється, що є культурою, що є дійсно культурною спадщиною, а що є його симулякром. Я трошки попробую поміркувати на цю тему.
Французький вчений Жан Бодріяр, власне, звернув, можливо, перший на цю увагу на цей, ну, я би сказала, дуже небезпечний феномен, і його обґрунтував в своїй праці «Симулякри і симуляції». Дякую дуже, пані Любо. Він вбачає головну ознаку симулякру в його несправжності, невідповідності до суті декларованого. Найточніший його синонім – це біблійне гробеповаблення. За пишним фасадом ніщо і порожнеча. Бодріяр визначає симулякр як послідовне витіснення образу, що в своїх кращих зразках повинно би відображати глибинну сутність об'єкту, явища, подій реального світу. Ось якими могли би бути послідовні фази образу, пише Бодріяр. Він є відображенням глибокої реальності. Він маскує і спотворює глибоку реальність. Він маскує відсутність глибокої реальності. Він позбавлений зв'язку з будь-якою реальністю, він є чистим симулякром самого себе. Кінець цитату. Найстрашніше в цьому визначенні – це аналогія утворення симулякрів до розростання ракових клітин в організмі. Як і онкологічні пухлини, симулякри для свого утвердження витісняють здорові, гармонійні образи зовнішнього і внутрішнього світу людини. І про це також дуже так докладно пише Бодріяр, називаючи його новітньою системою насильства, але насильства дуже специфічного. Насильство, яке є результатом надмірного соціального ущільнення, зарегульованості системи, перевантаженості мережі, знання, інформації, влади і гіпертрофованого контролю, що блокує всі нервові імпульси. От цікаво, що філософ таки дуже часто. Ось ми маємо тут, власне, такі зразки сучасного симулякру з гіпертрофованою реальністю, з надмірністю. І от що цікаво, що, власне, філософ вказує на те, що перевантаженість мережі і гіпертрофований контроль в трьох сферах цивілізаційного універсуму, знання, що визначає механізми самооцінки, інформації як об'єктивного джерела знання і влади, яка корелює відносини в людській спільноті. Бодріяр постійно апелює також до мистецьких артефактів, осмислюючи явище симулякру на прикладах сучасних культурних інституцій. Одним із його прикладів стає центр Жоржа Помпіду. Він, власне, звертається до Бобура, як його називають, через назву того кварталу, де він знаходиться. Бобур – це пам'ятник культурного відстрашування за лаштунками музейного сценарію, котрий слугує лише для порятунку гуманістичної фікції, провадиться справжня робота з омертвлення культури і саме і веде до справжнього оплакування культури, до якого весело запрошуються маси. Бобур у масштабі культури вперше є тим, чим гіпермаркет є у масштабі товару. Досконалим циркуляційним оператором демонстрацію чого завгодно через власний прискорений обіг. Кінець цитати. Ганна Чміль, українська дослідниця, узагальнює симуляцію у просторі сучасної культури, вказуючи на ще одну надто суттєву рису – втрату функціональності, тобто відсутність позитивного корисного наслідку від сприйняття і співпереживання такого симулятивно-культурного продукту. От поки тут є цитата Ганни Чміль і з нею можна познайомитись, дозвольте тут, як би сказати, навести приклад з найближчої нам сфери музикознавства. Оте, що від нас вимагають в статтях писати актуальність, мета, рівень розробки проблеми, об'єкт, предмет, це є чистої води симулякр наукової роботи. Тому що він не дає результату, він нікому не потрібний, він нікому не цікавий. Водночас це є та функція, яка витісняє здорову логіку. От фактично ми з тим стикаємося в своїй професійній роботі.
Така понура деіндивідуалізація, відчуження, можливо, ще й тому, що симулякр – це механізм руйнування всього справжнього. Все дозволено. Тільки діагноз, такий діагноз, або якщо хтось бажає директиву, можна використати в спробі визначення актуальної кондиції мистецтва, пише польський дослідник Яцек Рогуцький. Якщо проаналізувати процес симулякру в сучасному постколоніальному українському духовно-інтелектуальному просторі, доведеться пройти по дуже тонкому лезу бритви. Адже українське суспільство відрізняється від споріднених за культурними традиціями європейських націй важким історичним досвідом і надто тривалим періодом бездержавності. Він змушує всіх тих, що були народжені в радянський час, а навіть і тих, хто народились і виросли в добу незалежності, переживати і переосмислювати історичні родові травми, безпосередні чи генетично успадковані. Культура, мистецтво, а надто музика, ось це родові травми, от так, як ми їх можемо уявляти, от з тою кувалдою, яка властиво тут височіє над усім. Культура, мистецтво, а надто музика з її здатністю тонко реагувати на емоційні і навіть підсвідомі імпульси і його людини, і її реакції на впливи, виявляється досконалим інструментом для успішного подолання родових травм, але так само для подальшої маніпуляції свідомістю і створення чергових симулякрів, які переконують у слушності Орвелівського «Війна – це мир, свобода – це рабство, а незнання – це сила». З українською культурою і мистецтвом в радянську добу все зрозуміло. Комуністам необхідно було створити видимість існування суверенної України, хоча б для доволі численної української діаспори, яка мала вплив у світі і гроші. Українська Радянська Соціалістична Республіка – це якраз і є великий симулякр. Були симулякрами її інституції і соціалістична культура, котра, як відомо, вважалась національною за формою і соціалістичною за змістом. Власне, до чого зводилась національна форма? І ось тут до трьох основних понять, на яких я ледь докладніше зупинюсь. Це шароварщина, примітивне козакофільство і селянськість. Те, що не могло конкурувати з культурою старшого брата, котра зі свого боку подавалася як культура елітарна, аристократична. І тут ще одна така для всіх, хто закінчував школу, в тому числі радянську, такий спогад. Пригадайте, українську культуру ми вчили дурного чіпку, які ревуть величі, як ясла повні, а з російської культури ми вчили Євгенія Онегіна. З української культури ми вчили бабу Параску і бабу Палашку, з російської культури ми вчили Печоріна. І так складалося наше відношення в школі через літературу до самих себе. А в цій дефініції, власне, от я хочу виокремити ці три поняття. В стислій доповіді, звісно, ось це властиво от ті симулякри радянської української культури. Чим вона була? Як вона подавалася? Не буду зупинятись на перипетіях підміни понять самої групової спільної назви Русі з її походженням від Київської Русі на Росію, що змінила назву Московія. Натомість ще у 18 столітті, після знищення Катериною II Запорізької Січі в 1774 році, зазнав фальшування і деформації, тобто став симулякром міф про спільних предків, і була спотворена спільна історична пам'ять, поштовх до якої дало обґрунтування Катериною необхідності зруйнування Січі як кубла пияків та розбишак. До речі, от шароварщина і примітивне козакофільство, ноги ростуть, власне, з цієї доби. Офіційно ж закріплення симулякрів української історії розпочинається 1783 року, коли було створено комісію для написання
Ось це, власне, момент руйнування Січі, картина руйнування Січі. А була створена комісія для написання російської історії під недремним оком імператриці. Комісія визнала українців, тоді руських і московитів єдиним народом, а княжу Русь першою російською державою. Катерина дуже ретельно цензурувала сама матеріали комісії і особисто написала родовід київських і московських князів. За її вказівкою провели ревізію усіх стародавніх літописів. Одні виправили, другі переписали, а треті, найбільш небезпечні, знищували. Новоспечену версію московської історії опублікували 1792 року. І вона стала еталоном для мистецтва і історії наступних років. Згодом Катерининську оборудку з перетворення московитів у руських дуже влучно оцінив і означив професор Берлінського університету Олександр Брюкнер у своїй історії Росії, коли він написав: викликаний монгольськими ханами народ з мізерного орієнтального характеру культурним надбанням раптом перетворився у старовинний з багатющою спадщиною європейський народ. Кінець цитати. Це ні один український націоналіст написав, але серйозний німецький берлінський професор. Але для цього треба було позбавити істинного носія цієї спадщини не тільки свого міфу про славних предків, але і історичної пам'яті. І от, власне, для цього в 20-му сторіччі дуже цілеспрямовано створився Голодомор, який знищив селянство, а також розстріляне відродження, яке знищило величезний пласт української еліти. Якщо в 1932 році до спілки письменників України належало 270 людей, то в 38-му – 32. І це абсолютно говорить про все. Отже, далі. Що ж робити зараз у нас в сучасній Україні? Чи є у нас симулякри? Як ми взагалі з тим існуємо? Мушу сказати, що симулякр, так як я шукала потім певних пояснень для тексту, то дуже багато до цього звертаються поняття. І отут, власне, хочу показати тільки про симулякр політично-інформаційного характеру, про який пише Володимир Горбулін. От і тут є, власне, оті розп'яті хлопчики, тут є оті, як би сказати, батальйони чорносотені і так далі. І ось що ми маємо, які специфічні риси симулякру, очевидно, можемо тут підсумувати. Коротенько, я теж не буду їх зачитувати. Оце, власне, є ті фейки, які зараз поширюється про українських, розп'ятих хлопчиків. І оце, значить, образ українського солдата, як його показують на російському телебаченні. От. І отут є, власне, ті риси симулякру, на які хотілося би звернути увагу. І дуже коротко на завершення, які ж вони є, вони до сьогодні є. Шароварщина. Ну, по-перше, що таке шаровари? Це зручний традиційний одяг українських чоловіків, переважно козаків в певний історичний період. Між іншим, походять вони зі Сходу. Підносити їх до метафори духовного примітиву стали в сталінську добу, коли відбувався процес умисного спотворювання українських традицій, які є першою ознакою симулякру. Адже ніхто при здоровому глузді не буде говорити про кімоновщину відносно до японської культури чи про кильтівщину відносно до шотландської культури. Отже, заступати певну національний архетип одягом, це є, власне, найвищий рівень, може, найбільш жорстокий рівень приниження. І на превеликий жаль, отак от шароварщину до сьогодні, це зовсім недавнє зображення, які, власне, я підібрала для цієї доповіді. До того ж,
Також треба віднести і примітивне козакофільство, і селянськість. Це також було дуже зручно російським історикам, я вже показала, звідки це береться, але потім козаків трактували так само, як російських бандитів Стеньку Разіна чи Емілю Пугачова, які були просто садистами і вбивцями. І отут поставити між ними знак рівності і показувати їх як властиво бандитів-анархістів, це також був дуже тонкий симулякр, за яким закривалося, що Пилип Орлик створив першу демократичну конституцію, що українські козаки були дуже освічені, і навіть жінки їх знали латину, про що писав Боплан. Тобто це був чистої води симулякр. І от, власне, козаків любили зображати в такий спосіб. Оце зображення отого примітивного козакофільства. Ще гірша справа є з селянськістю, симулятор селянськості в російській історіографії, а за тим, до речі, і в багатьох наших джерелах утворюється за понятійним рядом темна, неосвічена, примітивна, жорстока, тупа і відстала в порівнянні зі старшим братом маса. І, звичайно, якщо взяти до уваги ту літературу, яку ми вчили, зрозуміло, що можна так вибудувати. Але чи можна взяти до уваги повісті Шевченка про інтелектуальну еліту, притчі і поеми Мойсея Франка, царівну Кобилянської, блакитну троянду і боярину Лесі Українки та сотні десятки. От, і так само цілком викреслили розумний глибокий аналіз Запорізької Січі, який також існує в українській літературі. Натомість, от фактично, селян показували саме так. А тепер і чи це відображалися ці симулякри в музичних артефактах? Останнє, власне, на що я хотіла би звернути увагу. Та ні, власне, музика не піддалась. От що цікаво, музика якось таких відвертих, ну були, очевидно, ті примітивні симулякри, шарварочні концерти чи інші. Але все-таки хребет, основу української музичної культури складала і творчість шістдесятників. І тут, якщо ми подивимося на духовну творчість, це «Реквієм для Лариси» і «Симфонія Думи моєї Сильвестрова», це з козацького, як би сказати, з козацької сюжетики «Кантата Гамалія», опера «Мойсей» за Франком Скорика, опера «Цвіт папороті», інше розуміння фольклору, хори, дуже багато, власне, хорової музики, Карабиця, Лесі Дичко, Степурка, Гаврилець, Камінського, Ланюка, Козаренка, Фроляк, тут дуже багато можна їх назвати. От в них є дійсно, як би сказати, справжнє відчуття отого українського архетипу. І я собі дозволю закінчити, власне, цитатою раптом з китайського мудреця Конфуція. Народ, позбавлений своєї чистої і справжньої музики, приречений на виродження. На щастя, у нас не сталося виродження справжньої національної музики. В цьому наша дуже велика надія. Дякую за увагу.